Добрий вечір. То як у вас знімають, не знімають? Вас же ж кнопки тиснути не треба? На що тиснути? Не треба, не треба. Тиснемо на совість громадянську платників податків і фактично виконуємо цього року в хорошому темпі план надходжень, за який відповідає Державна податкова служба. Стосовно заробітних плат, то, звичайно, це є питанням для будь-яких державних, для всього державного сектора. Однак наступного року в законі про державний бюджет передбачено підвищення заробітної плати приблизно на 30% для працівників. Це, якщо говорити в середньому, в грошах по регіонах це 4 тисячі гривень. Тобто на 4 чи до 4? На 4. З 13, на сьогоднішній день середня 13 400, буде відповідно близько 17,5 тисяч. І по центральному апарату на сьогоднішній день середня заробітна плата 20 тисяч гривень, буде 30 тисяч гривень. Це не є мало, на моє переконання, це вже непоганий такий, непогана заробітна плата для державного сектора. Зарплата? У мене заробітна плата, ставка – це 24 тисячі гривень, однак з преміями в мене я заробляю приблизно… 124? Ні, 60, ні, 60. Від 63 до 68 тисяч гривень на місяць, в залежності, скільки днів в місяці. Тобто у вас премія як два оклади? Так. А за що вас премію платять? У податківців, в службі взагалі? Ну, премії платять відповідно до законодавства про державну службу. Це є за інтенсивність праці, за ненормований робочий день, ну і відповідно за результати роботи. Інтенсивність – це як правильно натиснули на совість? Чи рахується, скільки там чи бюджет зібрав? Рахуються результати. Поступило. В нас, слава Богу, з точки зору замірювання результату роботи Державної податкової служби, це достатньо простий процес. Угу. Тобто є кількість коштів, які мають надійти до державного бюджету, з одного боку. З другого боку є інші індикатори, наприклад, це кількість відсоток добровільно сплачених податків. В нас не внаслідок контрольно-перевірочної роботи, ну перевірок. В нас в Україні він за останні роки сягнув 98%, чим ми дуже гордимося. Пане Сергію, я, якщо чесно, не дуже розумію, якщо ви отримали премію за місяць, там, листопад, якщо отримали, за що? Бо зараз є цифри, що 105 мільярдів гривень недоотримав державний бюджет. І начебто з цих грошей 35 мільярдів гривень от не допоступило саме від податкової служби. Недовиконали. Це не відповідає дійсності абсолютно. Тому що офіційні цифри. Ну, це не відповідає дійсності, тому що вони неправильно зчитуються. По-перше, ви сказали не за листопад, а за 11 місяців. Це по-перше. По-друге, стосовно є платежі, за які відповідають, ну, наповнення державного бюджету, йде різними органами. Державна податкова служба, державна митна служба. Митна служба там ще більше. Запозичення. Ну, це в нас за рік, знову ж таки, є різні бюджети. За станом за 11 місяців до зведеного бюджету, це місцевий, державний і спеціальний фонд, план виконується повністю. По місцевим бюджетам перевиконується. Ми за 11 місяців в державі сплачено місцевих податків за 11 місяців стільки, скільки мало сплатити за 12 місяців. Тобто 12-й місяць іде взагалі плюсом. Стосовно загального фонду державного бюджету, в нас достатньо гнучке планування. За результатами 11 місяців нам не вистачало 7 мільярдів гривень, але у грудні місяці ми виконуємо план на 100%. Тобто нас ввели в оману, виявляється, що ми трохи всі люди, так, які зараз пишуть, що в дірках уряд в бюджеті. Причому? Ну, дивіться, ці 35 мільярдів гривень, так, про які ви говорили, це так зване, там написано внутрішнє ПДВ. Але внутрішнє ПДВ, його збирає Державна податкова служба і Державна митна служба. По внутрішньому ПДВ, от, власне, по цьому тільки одному показнику, в Державній податковій службі в нас на сьогоднішній день недовиконання по сальдо – це приблизно 3-4 мільярди гривень, і ми це виконуємо в грудні, у нас хороші нарахування, плюс у нас є перевиконання, наприклад, по податку на прибуток, податок з доходів фізичних осіб, є недовиконання за певними акцизними платежами, це правда,
Але в цілому, ну, на то воно і планування. Тобто ви ж, якщо у вас є, наприклад, магазин, і ви продали там сметани на 100, а ковбаси на 50, а планували продати сметани на 75 і ковбаси на 75, то ви по ковбасі не виконали план, але в цілому, Але в цілому виконали. Так, а хто у нас найбільше нині податки оплатить? І це скільки? Це хороше питання. Найбільше в нас в Україні взагалі структура економіки. В нас 20%, в нас близько 1500 компаній. Так. Що, ну, це дуже маленька кількість. Вони сплачують 80% податків. Великі корпорації, так? Великі корпорації. Хто з них найбільший платник? Найбільший платник – це в нас, за станом на минулий рік, найбільший платник – це одна з тютюнових компаній. Так. Також «Нафтогаз України». Угу. Інші тютюнові компанії. До речі, про «Нафтогаз». До речі, про тютюн. Давайте по черзі. Бо, ви до нас добре, що зайшли. Да, «Нафтогаз» в Берліні зараз там веде перемовини з «Газпромом». І намагаємося зрозуміти, чи підпишуть контракт, чи не підпишуть. Розкажіть, будь ласка, чи є якісь розрахунки і сподівання на те, що... я про транзитний контракт зараз кажу. Що він дає нам в сплаті податків? І якщо ми не підпишемо, окрім оцих 3 мільярдів доларів, які мають нібито поступити в бюджет, що ще не допоступить? Ну, якщо не буде підписано контракт, відповідно, не будуть сплачуватись якщо підпишемо, податки від доходів за транзит. Ми ж розуміємо, складаються плани на наступний рік. В планах що записано? На що мали піти? В нас плани від доходів державних корпорацій, за них відповідає той, хто ними володіє, тобто це Міністерство енергетики в цілому. І вони, ці надходження, вони вважаються неподатковими. Однак, я думаю, що це достатньо значна сума. Так, а вони внесені в бюджет чи не внесені? Так, ми намагаємося. В проєкті бюджету державного рік. Стосовно податкових надходжень моїх, в мене внесені доходи від звичайної господарської діяльності. От, власне, що там з тютюновими компаніями? Викликали акцизні марки, то закривали заводи в Прилуках, власне. І ми чули, що, власне, 30-тисячне місто ризикувало там залишитися без роботи, в принципі. Яка ситуація нині і чим ви їх вмовили? Ця ситуація завершилася тиждень назад підписанням меморандуму між 4 великими тютюновими компаніями, найбільшими, усі з них, які входять в топ-10 платників податків в Україні, і урядом України. Там була визначена дорожня карта стосовно дій компанії, дій уряду. Перш за все, вони стосувалися стабільного податкового регулювання і нормативного регулювання. Відповідно, після ще у листопаді місяці, на початку листопада місяця було досягнуто компроміс, і фабрики відновили свою роботу. Однак мені, як голові Державної податкової служби, ця ситуація не була достатньо приємною, оскільки в нас плани стосовно надходжень і податків, зборів, і акцизних, викупу акцизних марок по жовтню і листопаду були, скажімо так, м'яко скориговані. Зараз у грудні ми всі разом доганяємо ці плани разом з виробниками тютюнової продукції. Вони викупляють марки, телефонують через день і кажуть, а ми ще хочемо купити. Вона ж дорожчає з нового року на 20%. Вони наперед? Ну так, вони мають право це робити. Так можна. Так можна. Зрозуміло. Тобто вони будуть ще більше сплачувати податків наступного року? Я сподіваюся, що так. Давайте. А ви розстроєні, скажіть, сьогоднішнім рішенням Верховної Ради? Ну, та, яка не підтримала, відправила на доопрацювання закон про гральний бізнес? Стосовно, там є Зато Бурштин проголосували. Тому відчуття в мене нейтральні. Один плюс-мінус. Вийшли в ноль з результатами. Питання, це закон про регулювання грального бізнесу, азартного бізнесу, він складається з двох частин. Взагалі ця історія. Перша частина – це врегулювання діяльності. Тобто в цілому законність бізнесу, правила, по яким буде жити бізнес, оподаткування і, ну, і надходження, плата за ліцензії. Оподаткування – це є питання похідне. Ми, відповідно, звичайно, оподаткування є важливим, але воно запрацює після того, як ринок сформується.
І навіть якби цей закон було прийнято, то ринок, я думаю, на мою думку, був би сформований у другій половині наступного року. Ви не рахували прибутки? Ні, прибутки рахуються виключно на тій законодавчій базі, яка є на момент прийняття закону про державний бюджет. Ми закон про державний бюджет прийняли 14 листопада. 14 листопада ще в проєкті не було законів, які регулювали. Ми все про компанії, про великий бізнес, а про людей. Люди багато податків платять. Як ви думаєте, багато чи мало платить середньостатистичний українець податків? Українці платять податки. Це хороша новина. Це для всіх, тому що мені видається, що сплата податків є ознака цивілізованої держави, оскільки тоді в нас є кошти для того, щоб робити спільні речі, на які ми там поодинці з вами ми дорогу не побудуємо навіть до свого дому, це дуже дорого. Якщо ми вже там зберемося з сусідами, то ми вже її побудуємо. Тут аналогічна логіка. Тому українці податки сплачують. Звичайно, хотілося, мені як голові Державної податкової служби, хотілося б, щоб українці ставали багатшими і платили більше податків. У нас є для вас сюрприз. Ми, коли, знаєте, готуємося до ефіру, обов'язково питаємо пересічних українців, як Олена казала. Так от, друзі, під час одного з інтерв'ю президент Володимир Зеленський заявив, що всі повинні платити податки. Наші журналісти на вулиці спитали в українців, скільки вони відраховують до бюджету та чи б'є це по їхньому гаманцю. Працювала, але не платила податки. А чому? Ну, тому що працювала неофіційно. І довгий час? Ну, майже 5 років. Я працюю, знімають податки. Як це відбувається? І чи знаєте ви скільки? Чесно, не знаю. Я не знаю, який відсоток податки нашого стягують. Знаю, що стягують, тому що працюю офіційно. От, а скільки нашого, я не знаю. І ви впевнені, що це контролюється чітко? Ні. Ви не впевнені, що це чітко контролюється? Я не впевнений, що чітко розподіляються наші податки. Ви сплачуєте зараз податки? Ну, наверное, тому що податки со всього платяться. І комуналка, і продукти, і все. Там вже податок нараховується. А зарплатня? Звісно, я офіційно працюю. І так сплачу податки. Ви знаєте, скільки ви сплачуєте в бюджет? Ні. Не знаю, але знаю, що плачу, по-любому плачу. І вас навіть не цікавить, скільки ви сплачуєте? Як це відбувається? Ні. І ще коли я виплачую, живу в квартирі, да? Я за комунальні послуги все виплачую. А чи знаєте ви про податки, наприклад, у соціальні податки, які стягуються під час отримання зарплатні? Я не працював на офіційній роботі, тому ні. Що цим робити, пане Сергію? Люди не знають або не платять податки. Ну, ви сказали, що платять. Люди платять, у нас вже вибірка трошки більша, ніж опитування, але питання власне освідомленості і проінформованості суспільства про податки, воно є надактуальним. Ми зараз, наступного року в нас один з фокусів – це комунікаційна стратегія і широка стратегія обговорень про податкову культуру в цілому. Будете пояснювати, що люди платять, скільки, чи чому потрібно платити? Ні, ми почнемо з простих речей. Ми почнемо з речей, скільки людина сплачує податків зі своєї зарплати. Отже, пан Тимофій Молованов каже, що треба скасувати єдиний соціальний внесок і максимально знизити ставку податку на дохід. Пані Маркарова, вона каже, що не можемо ми наступного року в рамках податкової реформи відмовитися від ПДВ, можемо лише ввести диференційовану шкалу, бо це загально прийняті європейські правила, які ми так само приймаємо. Хто правий? Так. Ну, це різні податки, податки з доходів. Дійсно, їх необхідно переглядати. Вони реформа, яка запланована на наступний рік, яку оголосив прем'єр-міністр Гончарук і підтримана вона Верховною Радою паном Гетьманцевим. Питання це буде розглядатися і прийматися по ньому рішення, але всі розуміють, що шкала має бути диференційована і питання
зменшення податкового тиску на найменші зарплати, вона супер актуальна. Стосовно питання податку на додану вартість, це бюджетоформуючий податок. Ми будемо інтегрувати наше законодавство до європейської директиви. І європейська директива дійсно дає більше можливостей для нас, щоб зменшити податки, тому що можна встановити менші податки на певні види діяльності. Єдиний соціальний внесок відміняємо? Я думаю, що це питання політичне, але якщо говорити просто, то ні. Тому що потрібно платити пенсії, це є джерело пенсії. А взагалі є перелік податків, які ви плануєте, можливо, відмінити 2020 року? Ми обіцяли глядачам запитати у вас про таке. Ми переглядаємо перелік податків. В нас достатньо невелика кількість податків як таких, але є чітко перелік податків, які ми хочемо переглянути у бік зниження. Це, перш за все, податки на фонд оплати праці. Це податок з доходів фізичних осіб, ЄСВ та військовий збір. Так, а от про військовий збір, да, до речі, хотіла спитати, бо, ну, знаєте, людей це так само турбує. Ми розуміємо, що ситуація на сході нашої країни, вона не вирішилася. Тим не менш, коли вводили цей військовий збір, казали, що, ну, це там тимчасово, це не назавжди, і є такі види операцій, які, ну, з яких можна було б зняти це навантаження податкове. Чи буде він відмінений? Якщо так, то з чого? Бо ми знаємо, що з нерухомості купуємо-продаємо квартиру. Валюта. Обмін валюти, депозити. Депозити. Невже от... ОВГЗ. Ну, от багато. Це єдиний податок, який сплачується за ОВГЗ. Тому, пане Сергію, чи є в планах обмін $10 і облігації це внутрішнього займу, це трошки або зовнішнього займу, це величезна різниця, погодьтеся. Так, погоджуюсь. Стосовно питання військового збору і взагалі відміни цих податків, цей рік він є унікальний, тому що вперше за багато років уряд і парламент не змінив правила гри перед Новим роком. Податкові. Тобто в нас нема нових податків, нема змін до податкового кодексу по великому рахунку, які б міняли ставки, чи базу, чи ще щось. Тобто в нас принцип стабільності в цьому році працює, і це дуже добре, тому на 2020 рік говорити про відміну цього податку ми не можемо. На 2021, я думаю, що в межах податкової реформи, яка запланована на перше півріччя, це питання буде точно обговорюватися. А якщо ситуація на сході вирішиться? Коли? У нас нормандська зустріч зустрічається. Наступного року, коли ви кажете, не відмінимо. Я був би дуже радий, якби та всі ми були з 1 січня 2021 року відмінили цей збір з його А назвою. Його лише з нового року можна відмінити. Так, тому що принцип стабільності, ми можемо його відмінити у будь-який час, тільки з моменту його відміни має пройти 6 місяців. Угу. Це принцип стабільності, який передбачений в бюджетному і податковому кодексі. Натомість ви обіцяєте ввести додатковий податок, мінімальним ви його називаєте. В Україні ведуть мінімальний податок на землю. Про це повідомив заступник міністра розвитку економіки та сільського господарства пан Тарас Висоцький. Платню стягуватимуть за кожен гектар. Усі гроші підуть у місцеві бюджети. За розрахунками уряду, це унеможливить ухилення від сплати податків. А доходи місцевих бюджетів зростуть приблизно на 13 мільярдів гривень на рік. У мене є гарна новина для прозорих аграрних виробників. Величина оподаткування не буде змінюватись. У мене є погана новина для тіньових фермерів і аграрних виробників. Їм доведеться платити податки. Оподаткування будуть змінені, але перш за все буде націлене на боротьбу з тіньовою економікою. Для тих виробників, які справно платили всі податки, кардинальних змін не буде. Буде інший підхід, але величина оподаткування на гектар не зміниться. Чи багато плануєте отримати від цього мінімального податку? Дивна фраза звучить, так, але тим не менше. 13 мільярдів гривень на рік до місцевих бюджетів. На наступний рік це, знову ж таки, не планується. Воно не заплановано в законі про державний бюджет. Чекайте, якщо ринок відкриють з 1 жовтня? Я думаю, що це можливо, знову ж таки, з 1 січня наступного року. Тому що операції, в принципі, тут питання йде не стільки про обіг землі, а про її використання. Тобто і оренда, вона підпадає практично під цей податок. Тобто власники ж вони є, в нас тільки обігу нема на сьогоднішній день вільного. Ці обговорення дійсно йдуть.
модель переходу і розширення бази місцевих податків – це майбутнє податкової системи України, це майбутній фінансовий ресурс територіальних громад, тому що на сьогоднішній день фактично основним матеріальним ресурсом територіальних громад фіскальним є так зване розщеплення загальнодержавних податків, податку на прибуток і податку на доходи фізичних осіб, які фактично є загальнодержавними і мають в теорії у більшій своїй частині йти до загального пане фонду. Пане Сергію, ну от міністерство порахувало 13 мільярдів гривень на рік до місцевих бюджетів. Що ви порахували? Ми будемо рахувати тоді, коли буде проект вже конкретний в політичній, оскільки ми адміністратори податку, ми не займаємо політичних посад, то коли є заходить до нас проект закону, до нас і до Мінфіну, то відповідно ми рахуємо його фіскальний ефект і говоримо про його, ну, про його конкретний результат. Як правило, на відповідно до історичних даних. Тобто ми беремо цей масив землі, який ми бачимо сьогодні, дивимося нові правила і кажемо, так, так, це буде таким чином. Якщо ми говоримо про місцеві податки, то ми і у бюджетному кодексі маємо чітко передбачити, що це йде в місцевий бюджет. Податок на нерухомість, який ще нещодавно був для нас новацією, виявився ефективним? Ідея його абсолютно правильна. Ми потихеньку навчилися його адмініструвати. Це як? Ходити з сантиметром? Ні, ми не ходимо з сантиметром, просто в нас до 2000, так, якщо поставити водорозділ, до 2013 року в країні були, ну, скажімо так, децентралізовані бази даних нерухомості, оскільки не було одного реєстру цілісного. З 13-го року він став цілісним. От як якість того реєстру, який після 13-го року поповнюється, вона, звичайно, нам розширює базу. І з кожним роком ми збираємо все більше і більше податку з нерухомість. Це місцеві бюджети, я вам точно цифру зараз не скажу, по податку на нерухомість. Прикро. Так, от, можна я вашу цитату? Нова податкова служба проти наповнення бюджету за будь-яку ціну. Так. Тільки на совість тиснути. Це наше гасло. Ми на совість тиснемо і на розум. Тому що ми робимо наше домашнє завдання. Ми аналітично підраховуємо то податкове навантаження, яке мало би сплачувати, на нашу думку, підприємство і компанія, і відкрито з ними обговорюємо ці питання. Дуже просте питання. Як ви вважаєте, чи невисокі податки в Україні? В Україні податкове навантаження є середнім по світу. Але в нас питання в тому, що податкової справедливості. В нас, як ми бачили з ваших інтерв'ю коротеньких, просто частина суспільства не сплачує податку. І тому це податкове навантаження, воно фактично несправедливо концентрується тільки на законослухняних компаніях, громадянах. І наша задача, перш за все, це знижувати податки, але робити так, щоб їх платили усі. Що робити з євробляхерами? Сьогодні вкотре було прийнято закон, так, яким ми було це знаємо. Відсрочено. А що би ви хотіли зробити? Перш за все... Цензурно. Як Державна податкова служба, ми не адмініструємо євробляхерів. Це, з ними працює митниця. У митниці є ідеї, яким чином це зробити. Для нас головне, щоб будь-які ставки податку, в тому числі і мит, вони були стимулюючими для чогось. Тобто, якщо наша політика – це наповнення України там старими автомобілями, ну, тоді ми можемо знижувати податки. Якщо ми хочемо віднайти певний баланс, то в нас мають бути, відповідно, там, будувати дороги і покращувати безпеку руху, то тоді політика має бути більш захисною. У вас з митницею нормальні стосунки робочі? Нас чи бувають... Питання. Суперечки, питання. Ми ще не настільки віддалилися один від одного. Тому ми сидимо з Максимом ще в одній будівлі, на одному поверсі, поруч в кабінетах. Вітаєтеся?
Звичайно. При зустрічі. У мене є для вас цитата, якщо дозволите. У рейтингу Світового банку та компанії PwC, в якому оцінюється простота сплати податків у 190 країнах світу, Україна посіла 65-те місце. Знаєте про таке, так? Тим часом за рік втратила 11 позицій. А усе тому, що інші держави почали активно інтегрувати автоматизацію податкових процесів і скорочувати час, який необхідний для адміністрування цих податків. Натомість в Україні, дослідження свідчить, збільшилось фіскальне навантаження на бізнес, а левова частка часу на податкових операціях припадає на податковий облік. Це 328 годин на рік. За кордоном удвічі швидше. Коли нас все ж таки накриє хвилею діджиталізації і прогресу? Це теж величезна мета на наступний рік. Ми робимо податковий кабінет 2.0. На сьогоднішній день він є, але він незручний, ми це знаємо. Ми робимо його зручним для того, щоб зменшити ці 328 годин. Там є більш, якщо піти більш в детальну дискусію, то це явище, я думаю, тимчасове. Оскільки дуже багато країн, які ніби знаходяться нижче нас, вони тільки зараз вводять автоматизовану систему і цифрову систему адміністрування податку на додану вартість, яка фактично всі країни Європи це зараз роблять, яка збільшує час на адміністрування. Але це необхідно для того, щоб зменшувати кількість податкового шахрайства. І тому я думаю, що у нас є амбітна мета за 5 років перейти в топ-30 країн. За скільки скоротити час на податкове адміністрування у 2020-му? А ми запишемо. Ну, я думаю, що годин на 15 ми зменшимо. 300? Від 300? 313. 328? 313. Так. 313 годин. На рік. Ну, Хотілося б гучнішої заяви, звісно. Ні, ми краще, знаєте, ми краще 5 років будемо зменшувати по 15, повільно, але по 15 певно, годин. Да. Добре, давайте ще про одну амбітну мету на найближчі роки поговоримо далі. От в уряді планують провести перевірку чинної податкової системи в Україні для того, щоб згодом підготувати податкову реформу і запустити її з 2021 року. Про це повідомила міністр фінансів Оксана Маркарова. Перевірка почнеться вже в січні. З січня місяця ми невеликою, але дуже такою професійною групою з Міністерства економіки, Міністерства фінансів, профільних міністерств, а також із запрошених експертів і з бізнес-середовищем проведемо структуровану діагностику нашої податкової системи. Раніше президент України Володимир Зеленський пообіцяв глибинну податкову реформу, яка почне діяти вже 2021 року, а також персональний захист кожному інвестору. Про що йдеться персональний захист? Від чи ваш? Як? Від вас чи ваш захист? Персональний захист від незаконних дій. Кого? Перевіряючих органів. І, власне, для того, щоб встановити однакові правила гри для усього бізнесу, коли це встановиться, це, звичайно, є передумовою для економічного зростання. Ми беремо також активну участь у цій діагностиці, яка була анонсована. Фактично, вона вже це почнеться з нового року, її активна фаза. Підготовча фаза триває останні 2-3 місяці. Тому ми дуже, от зараз закінчимо фінансовий рік, відзвітуємо перед суспільством про виконані наші задачі і з січня місяця візьмемось, звичайно, робити і діагностику, а потім і розробку нової податкової системи для того, щоб з 2021 року досягнути всіх цих цілей, які були поставлені. Ну, знаєте, завжди кажуть, прибрати цей людський фактор, щоб подолати корупцію. Пане Сергію, ви вірите в те, що можна подолати корупцію в податковій? Абсолютно. Я практикую податки на стороні, я починав у приватному секторі, працював там 15 років, у великій аудиторській. Ви платили податки? Звичайно. Ой, не податки, точніше. Хабарі я мала ви на увазі. Ви не платили? Було таке, коли ви не платили податки? Ні, я завжди платив податки з першого дня, як я працював, і вважав це за честь, за хорошу практику. А хабарі платили? Ну, ви знаєте, в мене є маленька дитина вдома.
І я, мене дуже часто не буває, коли я приходжу додому, то приходиться там і давати цукорки, і іграшки всілякі. Так що в такому плані. А про боротьбу з корупцією, звичайно, діджиталізація і зменшення людського фактору за останні 5 років, як працює електронний кабінет, і ми просто фізично дуже багато послуг перевели, отримання довідок, здавання звітності в електронну форму. В нас от цієї там побутової корупції, яка там була, знаєте, на рівні хто займе чергу в 6-й ранку або в 7-й ранку, щоб в останній день здати декларацію з ПДВ. Ну, ці всі речі, і коли в 18.00 там, я пам'ятаю ці роки, в 2008 році, коли ввели так званий п'ятий додаток, і всі приносили лише на дисках, дискетах і флешках. Так, це п'ятий додаток. Це така умовна діджиталізація була. Да, то і в податковій говорили, що ми закриваємося в 18.00, а там стояла ще черга на вулицю, і головні бухгалтери дралися один з одним за місце в черзі. Угу. То, звичайно, коли ці фактори були прибрані, шляхом діджиталізації, то, відповідно, ця корупція... То ви хочете сказати, що нема корупції вже? Ну, її набагато менше, ніж вона була. Скількох звільнили? Ми звільнили достатньо багато осіб. Ми скоротили, і звільнили приблизно 1000 податківців. А скільки всього? 25. А є кримінальні справи? Ну, в нас кримінальні справи є кожен день. Я маю на увазі на ваших колишніх співробітників, надіючих. Ну, звичайно. Це статистика, і воно, на жаль, ці прояви, вони є. А якщо не статистика, а конкретна історія, яка найбільше вразила вас? Ну, в нас же була справа вертольотів, да, знаменіта, коли... А що з нею, до речі, зараз? Справи в судах, наскільки я знаю. По нас, слава Богу, гучних справ ще не було. От, але питання таке, що ми боремося з негативними проявами в економіці, ми боремося із офшорними схемами, із схемами шахрайства з ПДВ. Нам це дозволило вже кожен місяць додати приблизно біля... Розкажіть нам, будь ласка, історію боротьби з офшорною схемою. Да. Нами були прийняті ініційовані. Кого перемогли? І прийняті, знову ж таки, ми аналітична служба. Ми внесли зміни в угоди. Ми проаналізували, з якими країнами в нас найбільша кількість офшорних структур. Да? Це Кіпр, Великобританія, Нідерланди, інші країни. Відповідно, ми взяли ці угоди про уникнення подвійного оподаткування, внесли туди зміни, які унеможливили використання цих схем. Це по-перше. По-друге, набагато жорсткішими стали правила роботи з банками. Відповідно, це теж нам допомогло боротися з цими схемами. Зараз є на часі законопроект про впровадження так званої структури БЕПС, яке посилить і трансфертне ціноутворення. Uh-huh. І ми на сьогоднішній день ведемо багато перевірок по трансфертному ціноутворенню. І це має не тільки прямий вплив на тих, кого ми перевіряємо, але й на усіх суб'єктів господарювання, які просто думають, ми, напевно, не будемо робити так більше. Ще про важливе, що впливатиме на всіх. З 1 січня в Україні зростуть податки. Це пов'язано з підвищенням прожиткового мінімуму та зростанням мінімальної зарплати, які закладені в держбюджет наступного року. Державна податкова служба оприлюднила нові цифри, які платитимуть фізичні особи-підприємці. Так, єдиний соціальний внесок зросте до 1039 гривень на місяць. Цього року було 918. Ця цифра для усіх груп ФОПів. Фіксована ставка єдиного податку для першої групи перевищить 210 гривень, для другої зросте до майже 950. Третя група платить відсоток від власних доходів. Проте запровадження касових апаратів
3 грудня вийшли під Верховну Раду підприємці. Вони протестували проти двох законів, ухвалених у вересні, які, на їхню думку, фактично знищують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Підприємці заявляли, що багато з них будуть змушені закрити власну справу. Після мітингу під парламентом люди вирушили до будівлі уряду, а згодом перекрили вулицю Грушевського. Ну і відверто кажучи, це не наймасовіший мітинг. Пам'ятаємо ФОПів, які ходили серед містям Києва і протестували проти касових апаратів і проти РРО, тобто програмного забезпечення в телефонах, яке нібито мало замінити касові апарати, в тому числі. Ніби вмовили, пішли на поступки, але суті не змінило. Люди все одно невдоволені. Недостатньо пояснили, бояться, не хочуть. Що? Це звичайна новація. Ми йдемо в ногу з часом. По-перше, цей закон, він дозволив застосовувати програмні РРО не тільки ФОПам, а й усьому бізнесу. І вже з квітня місяця ви у будь-якому супермаркеті, який на сьогоднішній день використовує звичайного РРО з лентою, я думаю, що будуть рішення програм РРО, які будуть у смартфоні. Стосовно ФОПів, ми не міняли абсолютно правил, парламент не міняв правил оподаткування, навіть збільшив другу групу з 1 мільйона до 2,5 мільйонів і ввів, перш за все, застосування РРО з 1 жовтня 2020 року для так званих груп ризикових товарів, ну для яких? Це торгівля ювелірними виробами, це туристичні послуги, це торгівля медикаментами. І мені видається, що це ті галузі, в яких треба захистити і споживача, і держава має знати приблизні обсяги тих послуг, які вони надаються на сьогоднішній день. Ми зробимо, знову ж таки, були пом'якшені штрафи по максимуму. Зараз президент видав указ, на основі якого буде впроваджено мораторій на перевірки. Тобто цей процес пройде як найм'якше і з найменшою кількістю штрафів і інших якихось каральних засобів. Скажіть, оцю дивовижну норму, що в принципі можна користуватися електронним касовим апаратом, але все одно 3 роки зберігати стоси паперів і чеків, ну все ж таки, що з нею зробили? Ні, це в нас неправда. В нас чеки не треба зберігати. Це якщо ви користуєтесь власне електронними РРО, програмними, то чеки зберігаються програмно, в електронній формі, програмними. Звичайними ми просто там іде, ну, оці міфи, вони чому створилися? Тому що ми ми розуміємо, що бізнес купив РРО, звичайні, їх можна використовувати 7 років. Так. Тобто хтось їх купив сьогодні. І для того, щоб їх не треба було викинути на звалище, після того, як ми запровадимо програмні РРО, існують два типи норм. Для класичних РРО так треба зберігати чеки. Ті, які продукують чеки. РРО, да, які, ну це і зараз є, підклеювати в книжку. Для тих, хто використовує програмні РРО, і їх можна буде використовувати там, з 19 квітня наступного року, це робити не потрібно. І тому ми всіх закликаємо користуватися програмними РРО, зробимо це програмне забезпечення безкоштовно, на відміну від того, що є сьогодні. І кожен... Коли зробити безкоштовно? 19 квітня воно в силу закону є безкоштовним. І ми в законі записали – безкоштовно. Пам'ятаєте ще одна претензія, яка звучала від ФОПів, те, що вони реально боялися, що податківець, який має право перевірки, тепер наділений буквально безмежною владою. Мовляв, тепер він самостійно може вирішувати, чи це добросовісний, чи недобросовісний платник податків, і фактично блокувати його роботу. Як? Ну, це не так. Ми діємо відповідно до закону, і в законі в нас нема таких прав добросовісний, недобросовісний. Ми виходимо на контрольно-перевірочні заходи, ну, тільки у тих випадках, коли спрацьовує ризик-орієнтована система. Тобто, коли є ризики, то ми перевіряємо. Відповідно, тоді виписуємо акт. Цей акт можна оскаржити і в нас, перевірок і в суді. Стане менше? Так. Перевірок стане менше. Це одна з наших задач. Ми в цьому році вже зробили це небагато, але ми зробили на
200 перевірок менше, ніж в минулому році планових, а в наступному році перевірок буде на 20% менше, ніж в цьому році. Це приблизно 1000 перевірок. Мій улюблений пункт про кешбек. Тепер ми не робимо сексотів фактично з продавців. Власне, чому? Тому що людина може поскаржитися, що їй продали неякісний товар, написати довільної форми чи подзвонити скаргу, і їй повертають 100% вартість, а податково отримує 50% від вартості товару. Ну, це трошки не так. Це професія ціла. Це трошки не так, але ця професія затруднена, перше, що ця скарга подається виключно через електронний кабінет, через електронний ключ, тому, відповідно, через електронний цифровий підпис. Тому будь-яка людина, яка подала цю скаргу, вона буде ідентифікована, це раз. Друге, ці скарги можна подавати на товар, який вартує більше, ніж 850 гривень. Третє, це можна поскаржитись на факт видачі чи невидачі фіскалізації чи чеку і товарних позицій в чеку. Це відбувається теж в електронній формі. Тобто, якщо бізнес він видає фіскальні чеки на усі позиції, він нічим не ризикує. І не робимо націю сексотів. Не робимо. Добре. Пане Сергію, дякуємо вам за коментарі, за те, що завітали до нашої студії. Друзі, Сергій Верланов, голова Державної податкової служби, був у нас в гостях. Ми будемо рухатися далі. І повертаємося до...